різне ставлення по відношенню до моєї особи і особисто до церкви, які я проводжу служіння. Що я хочу сказати? Мої дві громади, Українська Православна Церкви Свято-Миколаївського храму і Христово-Звиженського храму, вже зробили свій вибір, ми проголосували, у нас є протоколи зборів і заяви, все. Ми залишаємося в Українській Православній Церкві на числі блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Тому то з моєю громадою ми однодушні. Тобто я вам говорю, це моя сім'я, ми живемо з нею. Якщо мене люди, якщо, будь ласка, я вас прошу не перебувайте. Ви мене запитали, я даю відповідь. Я ж нікого не придержую, нікого нічого поганого не зробив і не сказав. Особисто я кажу, якщо я буду рахувати, а я рахую, що це є самогубство для моєї душі, це суїцид для душі, я не перейду, дивлячись на те, хто що мені буде казати. Я пастир, я пастух, я відповідаю за тих овець, які мені вірив Господь. Я знаю, що я на правильному шляху. Я можу сказати це тому, що в мене є дуже багато і духовних людей, які мені це підтверджують, і благословення Святої Землі. Це те, що я маю. Тому я на цьому, в цьому напрямку рухаємось, рухаюся, в якому мене веде Господь. От і все. Це Господь, а не я, рівняє. Будь ласка, прочитайте Євангелія від Іоанна, де пише, що я пастир добрий. Пастир добрий. Я тільки зможений констатувати факт, що ви не віруюча людина, ви не читали ніколи Святого Письма. От і все. Якби ви читали Святе Євангелія, ви б могли нам про це почитати. Дякую. Тому я не звідцями, а себе не прийомі. Це слова Божі. Просто я хотів би коротко ви... До мікрофона! Громадянами України і не потрібно робити другосортними, що вони не такі, як на вашу думку, ви. Тому то ці люди також громадяни України. Якщо у вас є друга думка, друге бачення, це не означає, що ви правильні, а вони неправильні. Ну він бачить, ну він підкоректований, ну він все правильно говорить.